І долучаємо до нашої розмови Геннадія Дубова, кандидата юридичних наук. Вітаю вас, пане Геннадію. Доброго дня. А пане Геннадію, роз'ясніть, будь ласка, чи дійсно є якісь юридичні наслідки ось такого короткого перебування п'ятого президента у ДБР і, власне, відмова у свідченнях? Як це вплине на процес самої справи? Ну, по-перше, наслідків жодних від цього бути не може, тому що в даному випадку Петро Порошенко реалізував своє право, яке гарантовано будь-кому статтею 63 Конституції, яка приблизно говорить нам про те, що будь-хто не несе відповідальності за відмову від давання свідчень, пояснень відносно себе близьких родичів. Тобто, якщо будь-які питання до будь-якої людини виникають у будь-якого органу держави і стосуються її особисто, то будь-хто може, пославшись на цю норму, відмовитися давати свідчення або пояснення. Ну, в даному випадку це жодним чином не підтверджує провину Порошенка, це жодним чином не свідчить ні про що, крім як про те, що він просто реалізував право, яке гарантовано йому Конституцією. Так, просто це не вперше відбувається, коли Порошенко прибуває до бюра, десь минулого разу, 24 січня, умовно кажучи, розминулося зі слідчим, там хтось каже півгодини, ну, я маю на увазі, сторона захисту Порошенка мало не півгодини чекали його, по документах фіксованих там і запізнення самого підозрюваного, там вони десь 7 хвилин перебували і пішли, ну, коротше кажучи, це ж не вперше відбувається. Що це означає? Як ви оцінюєте? Такі лови. Це така тактика захисту. Ну, власне, Порошенко сьогодні він прямо зазначив про те, що будь-якої співпраці не буде. І, власне, вони не підіграють слідству. Тобто, якщо викликали там на умовно 14-ту годину, то о 14-й має слідчий стояти, вже чекати людину, яку він хоче допитати, і провести відповідно в кабінет. Якщо не вийшов вчасно, навіть на 5 хвилин, ну, типу, теоретично можна говорити про те, що чекати я не буду, в мене є призначений час, до мене не виходять, я пішов додому, чекаю на повістку. Що це означає? Затягування, аж поки не закінчиться термін запобіжного заходу, да, 19-го числа, якщо не помиляюся, і знову будуть обирати новий. Та? І ми знаємо, що і сторона обвинувачення, і сторона захисту будуть подавати апеляцію. Це таке певне, ну, робота, як ви кажете, робота захисту Петра Порошенка, і буде відтягування часу, аби дочекатися там зміни запобіжного заходу, чи це, в принципі, нормальний процес? Ну, дивіться, тут немає будь-якого зв'язку, тому що в нас вже процес не інквізиційний. Тобто людина, яку в чомусь обвинувачують, вона взагалі нічого не зобов'язана пояснювати, нічого робити. Це суто її бажання. Якщо, власне, слідство вважає, що є підстави підозрювати, немає жодного обов'язкової умови допит відповідно такої підозрюваної особи. Тобто вона може просто, така особа, сидіти мовчати, слідство поза межами її показів має об'єктивно довести її провину. Тобто це, ну, по суті, нормальний процес, це називається презумпція невинуватості. І спростовувати таку презумпцію є обов'язком суддю взагалі досудового розслідування. Зрозуміло, дякуємо вам. Ну і ще от давайте почуємо одну думку. Відмова Петра Порошенка свідчити у ДБР – це логічна та послідовна, зважаючи на те, що сам п'ятий президент називає справу проти себе політичною. Ось таку думку в нашому етері висловив директор школи відповідальної політики Андрій Юсов. Очевидно, в даній ситуації це позиція адвокатів, в першу чергу. Інформаційно Петро Порошенко не відмовляється від коментарів, він активно коментує і лояльним медіа, і своїм прихильникам. Юридично обрана ось така тактика. В принципі, в ній є логіка, оскільки сам Петро Порошенко називає цю справу політичною і сфабрикованою. Відповідно, давати свідчення за політичною справою для нього сенсу немає. Інформаційно така і політично така позиція може бути виправдана і виглядає цілком послідовною. Ну і окрім цього, кожного разу ось цей час Петра Порошенка, який з'являється він і перед телекамерами, і журналістами, всі очікують його у ДБР, всі ці засідання висвітлюють. І в цей час є можливість людини висловитися, розповісти про свої плани. І, як ми бачимо, є певні звинувачення з боку Петра Порошенка у тому, що йому не дають працювати як народному депутатові. Роз'ясніть, будь ласка, де дійсно
заважають, так, порушуючи в тому числі і закон, чи тут ну є запобіжний захід, все відбувається правомірно. Немає документів, не маєш змоги поїхати за кордон чи там відрядитися, тому що тебе очікують, наприклад, в ДБР з іншими справами, наприклад, як каже Порошенко, на схід. Ну, з точки зору закону, сьогодні існує рішення суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, і там, серед іншого, передбачений обов'язок не відлучатися навіть міста Києва без дозволу відповідного слідчого. Чи доцільно це, власне, на сьогоднішній день, тут можна сумніватися. Але, знову, тут мова йде про чистий розсуд органу застосування права, тобто ДБР в цьому випадку, вони не обмежені з точки зору формальних вимог закону. Певним депутатом, або ти слюсар, або хтось інший, ти маєш все одно, тобто це на їх розсуд, грубо кажучи. Хочемо, віддаємо паспорт, дозволяємо поїздку, хочемо, не віддаємо. Далі питання доцільності, далі питання політики і от такого плану моментів. Тобто сьогодні формальних порушень можна, ну, якби навряд чи можна буде встановити, але питання доцільності, а на що це треба робити, навіть якщо закон дозволяє, воно сьогодні може бути поставлено. І Петро Порошенко в чомусь правий, тому що він повертався вже з відповідно закордонних візитів. В нього є обов'язки депутата, в нього є мандат, який делегований виборцями, і він має його якось реалізовувати, звичайно, не зашкоджуючи цілям кримінального провадження. Як він візитом, наприклад, в Брюссель може або на лінію зіткнення може зашкодити кримінальному провадженню, ну не зовсім зрозуміло. Слідство з цього приводу мовчить. Суто з юридичної точки зору. Тут немає перешкоджання депутатській діяльності, так? Тому що є рішення суду щодо суду. Заходу. Зрозуміло. Пасибі вам велике, пане Геннадію. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був із нами на зв'язку, а ми